У суботу, 3 грудня, у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся 7-й щорічний волейбольний турнір пам'яті Івана Сусли серед педагогічних працівників. Хто з трьох команд отримав кубок? Дивіться далі у сюжеті. Вже стало доброю традицією, що участь у цих змаганнях беруть команди, основу яких складають педагогічні працівники. Участь у змаганнях взяли вчителі Бродівського, Підкам'янського та Ясенівського куща. Як зазначив Іван Каретяк, організатор волейбольного турніру пам'яті Івана Михайловича Сусли, що він і сподівався, що 7 років поспіль будуть тривати змагання. Також зазначив, що в планах на наступний рік збільшити кількість учасників, тому планують запросити команду з педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича та Радивилова. Привітати спортсменів прийшли начальник відділу освіти Бродівської райдержадміністрації Микола Сторожук, методист відділу освіти Василь Стецик, директор Бродівської ДЮСШ Сергій Подавець, завідувач сектору молоді та спорту райдержадміністрації Наталія Гудима та організатор змагань – вчитель Лишнівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Іван Каретяк. Сьогодні ми з вами вже зібралися 7-й раз. Це 7-й турнір пам'яті Івана Михайловича Сусли. Цьогорічний турнір ми присвячуємо 3-й річниці пам'яті Небесної Сотні. Я хочу зараз згадати поіменно тих вчителів, тренерів, які працювали колись з нами, але відійшли вже у вічність. Коб'яков Яків Акимович, Сусла Іван Михайлович, Долинюк Євген Анатолійович, Придиба Андрій Михайлович, Самоляк Стах Антонович, Галавищук Василь Васильович, Галилюк Василь Михайлович, Корбатов Анатолій Іванович, Устінов Володимир Якович, Сірко Роман Герасимович, Ошурко Михайло Григорович, Московкін Віктор Олексійович, Грабченко Валерій Іванович, Смірнов Анатолій Васильович, Лизонець Віктор Юлянович, Вавик Микола Степанович. Давайте шануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Приємно бачити тут і ветеранів спорту, і молоде покоління. Правда, хотілося, щоб його було більше. Можливо, варто запрошувати і команди підтримки із наших учнів закладів освіти, щоб, кажуть, братися приходу з своїх педагогів, ветеранів. Я бажаю всім також, перш за все, здоров'я, подачі, перемог кожного, щоб кожен мав свої перемоги, свої здобутки. Вже не вперше проводиться такий турнір. Дуже рада бачити ті самі лиця, знайомі обличчя, які в дорослому спорті, які в дитячому спорті. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам перемог і завдяки вам наші діти, наш район, наша Бліщина зі спортом на ти, її чують в області, її чують на міжнародних змаганнях, на українських змаганнях. Бажаю перемог, удачі і дякую, що ви зі спортом. Цьогоріч найстаршим гравцем турніру був Михайло Придиба з команди Ясенівського куща. Фактом є те, що кожного року команди в професійному плані грають краще. Нагадаємо, що основною умовою цих змагань є те, що команди є змішаного типу – четверо чоловіків та двоє жінок, які без перебільшення грають на рівні з ними та виборюють для своїх команд перемогу. За грою пильно стежив головний суддя змагань Володимир Андріюк. Отож, в результаті волейбольних поєдинків перемогу у 7-му щорічному турнірі пам'яті імені Івана Михайловича Сусли та перехідний кубок отримала команда педагогів Бродівського куща. Адже добре налагоджена гра з гравцями команди, взаємодія блоку та захисників стали вирішальними факторами, які і визначили перемогу цього колективу. Друге місце посіла команда Підкам'янського куща, за яку грає син Івана Михайловича Руслан Сусла, і на третьому – Ясенівського. За результатами змагань кращими гравцями турніру визнано Ярослава Ганушкевича з команди педагогів Бродівського куща та Соломія Лисак, гравець команди Підкам'янського куща. Як переможці, так і переможені, а також суддівська колегія змагань отримали грошову винагороду. Фінансову підтримку забезпечили спонсори змагань Ганна Іванівна Приймак, Руслан Іванович Сусла та профспілковий комітет педагогічних працівників Бродівщини на чолі з Оксаною Надалою.
Ще родзинкою цих змагань є те, що для жінок є особливий солодкий подарунок – торт. Руслан Іванович Сусла подякував усім педагогам, які 7 років поспіль, незважаючи ні на що, приходять на волейбольний турнір імені його батька. Адже такого роду заходи не лише згуртовують педагогічні колективи, але й вчать молоде покоління шанувати та цінувати вчителів не тільки після смерті, а ще коли вони нас навчають. Приємно, що педагогів прийшли підтримати не лише їхні колеги, а й наймолодші вболівальники сім'ї. І хоча переможець був один, але по суті перемогла дружба.